І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Станом на 6-ту годину ранку через негоду на Тернопільщині, а саме через пориви вітру, без електропостачання залишилося 14 населених пунктів. Зокрема, у Бучацькому районі 7, у Збаразькому 4, у Гусятинському 2 і у Борщівському районі 1 населений пункт. Зараз електропостачання відновлюють, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Під час погіршення погодних умов у найближчі дні, яке прогнозують синоптики, а саме зниження температури повітря і утворення снігових заметів на автошляхах, працівники «Укравтодору» готові допомагати людям, які потрапили у складні ситуації на дорогах. Звертатися до представників служби «Укравтодору» в області можна за телефоном 0352 52 65 32, повідомляють в «Укравтодорі». За добу лікарі швидкої в області 471 раз виїжджали на виклики, у Тернополі за добу 184 виклики і за ніч 84. Також за добу у Тернополі госпіталізували 36 людей. Вчора близько 23-ї години лікарів викликали на вулицю Руську. Там трапилася ДТП, зіткнулися два автомобілі і травмувалася жінка. Її доставили із незначними травмами до університетської лікарні. І на вулиці Парковій близько 22:40 вчора 37-річну жінку побив її співмешканець. Жінку доставили лікарі до травмпункту із незначними травмами. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Сьогодні за півтори години у Ланівцях у будинку культури відкриють одноденну виставку картин художника із Ланівців Олега Дроботського «Донецький аеропорт». Експозицію організовують представники Лановецької міської ради до 4-ї річниці виводу військ із Донецького аеропорту. До виставки увійдуть 25 робіт художника Олега Дроботського. Про це розповів міський голова Ланівців Роман Казновецький. Картини є в різних розмірах, є і форматом 2,80 на 1,60 м, тобто це великі полотна, і вони, в принципі, передають життя хлопців, які були в Донецькому аеропорті. В будинку культури, навіть музей імені Марчука. В цьому приміщенні, яке добре розвалене, ми якраз хочемо передати атмосферу Донецького аеропорту. Виставка триватиме до 16-ї години. Після її закриття картини повезуть експонувати до Києва у виставковий центр, каже Роман Казновецький. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Ягільниця і Долина Чортківського району. З 9 до 16 години у селі Сура Шумського району, у Вороб'ївці та Полупанівці Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у Хоросткові і Карашинцях Гусятинського району, у Зарубинцях, Стриївці і Старому Вишнівці Збаразького району, в Оришківцях Лановецького району, у селах Доброводи, Вістря, Криниця Монастириського району, у Юстинівці, Завалові та Кам'яній горі Підгаєцького району, в Острівці, Буданові, Старій Брикулі, Варваринцях, Гайворонці Теребовлянського району, у Ридодубах, Білому Потоці, Ромашівці, Косові, Чортківського району. З 9.30 до 16 години у Дичкові і Плотичі Тернопільського району. З 9 до 16.30 у селі Горішня Вигнанка Чортківського району. З 10 до 16 години у Кременці, Почаєві, Колосові Кременецького району. З 10 до 17 години у селах Присівці, Піщани, на хуторі Озерна Зборівського району. У Великій Плавучі Козівського району. З 11 до 15 години у селі Олеша Монастириського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. Зокрема, у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 новонароджених, 2 дівчинки і 7 хлопчиків, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 6 дітей, 2 хлопчики і 4 дівчинки, розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.